загальна сума чисел рулетки дорівнює так званому числу звіра – 666. Тому іноді рулетку називають чортовим колесом. Азартні ігри у багатьох країнах широко розповсюджені. Наприклад, у Великобританії щорічно відвідують гральні зали більше 3 мільйонів мешканців. Частіше за все вони грають у бінго та покер. І колишній менеджер казино, і колишній кроп'є втратили роботу 2009-го, коли заборонили гральний бізнес. 450 тисяч чоловік втрачають роботу. Це також повара, які готували ту ж їду, це також уборщики, це також водителі, кроп'є, менеджера, там, управляючі. Ну, перечень просто нереально велик. А скільки платилось просто налогів з кожного цього роботника і від самого казино? Сергій підтверджує. Всупереч стереотипу, що гральний бізнес завжди в тіні, серйозні гравці ринку намагалися грати чесно. Зайшли європейські компанії, їм було вигідно платити налоги. Була сеть казино, сеть не тільки казино, і ігрових автоматів, які, во-первых, весь персонал устраивали тільки офіційно, тільки по трудовій книжці. І всі зарплати платились абсолютно в чисту. Цікаво, як із сумлінням у Сергія і таких, як він. Чи не шкода було тих, хто залишав у казино останнім? А відповідь однозначна – докори сумління чоловіка не гризуть. А в усіх бідах ігромани винні винятково самі. Після того, як 2009-го в Україні було заборонено гральний бізнес, суттєва частина представників цієї сфери, звісно, перейшла у підпілля. За неофіційною статистикою, яку ведуть громадські активісти, тільки у Києві підпільні казино приносять півмільярда доларів щорічного прибутку. Ігор Криворучко – один з тих, хто бореться з підпільним гральним бізнесом. Багато його товаришів знаходяться під слідством та у в'язниці через те, що трощили ігрові зали. Але завдяки тому, що цей бізнес завжди має покровителів серед правоохоронців, на місці розбитих автоматів завжди з'являються нові. Він пам'ятає лише один випадок, коли зал, що вони потрощили, назавжди припинив своє існування. В будинку, де знаходився офіс організації українських націоналістів, відкрився ігровий притон. Ми прийшли, спочатку їх по-людськи попередили, що ви маєте до завтра вивезти все майно, тому що інакше ми все потрощимо. Але загрози на підпільних підприємців не подіяли. Зал працював у звичайному режимі. Тоді прийшлося розмовляти по-іншому. Ми викликали поліцію, ну і попередили вже власника і поліцію про те, що ми підемо на будь-які жертви. Ми готові до будь-яких репресій, але цього закладу в приміщенні не буде. Ну і після цього було вивезено майно, і заклад не функціонує. Михайло воював в АТО. Коли прийшов з війни, почав боротися з ігровою мафією. І на все життя запам'ятав один випадок. Одного разу він завітав у ігровий клуб, який тільки-но потрощили невідомі. З'ясувалося, це його колишні побратими – ветерани АТО. Кум одного з цих хлопців прийшов з дуже важким пораненням з АТО. Йому була виплачена велика сума грошей. Грошів десь декілька сот тисяч гривень, бо воно дуже важке поранення голови було. І він пішов і програв ці гроші в цьому закладі. Одразу після Революції Гідності Михайло працював у антикорупційному бюро і якраз відповідав за боротьбу з ігровим бізнесом. Чоловіку розповіли тоді про нестандартну ситуацію, у яку потрапили боси – власники гральних закладів. Всі ті, кому досі заносились хабарі, втекли попередня влада, а з новою владою ще контактів не було здобуто в них. І вони вже на той час був зібраний мільйон доларів, і вони не знали, кому його занести, чи почати працювати. Саме тоді до Михайла з товаришами потрапив список підпільних казино в столиці. Десь казино, мабуть, до 50 іменно казино в цьому списку було.
Очевидно, що гральна галузь в Україні продовжує працювати, але у бюджет більше не потрапляє ані копійки. І якщо казино вправно ховаються у клубах та готелях, бізнес на гральних автоматах розквітнув як ніколи. Марина – одна з тих, хто працює в українській галузі, якої ніби не існує. Тому жінка не хоче показувати своє обличчя. Це заведення, куди приходять люди поіграти на лотерейних терміналах. Тобто, це, грубо говоря, ті ж самі ігрові автомати, тільки вони відрізняються тим, що у нас є документи, в яких підтверджено, що це не ігрові автомати. В цьому закладі немає денного світла, нема годинників, працює він цілодобово. Марина добре вивчила всі ознаки душевної хвороби під назвою ігроманія. У мене дуже часто бували випадки, коли приходить людина ко мені вже в третій, в четвертий раз, наприклад, і заново зі мною знайомиться, тому що він не пам'ятає, як я вигляджу. Більшість гравців – чоловіки. Але Марину вразило, як швидко відвідувачі салону втрачають чоловічі риси. Коли ми, наприклад, визиваємо нашу охрану на когось буйного, як правило, все закінчується просто криком. Тобто люди настільки вже стаються овочами, що вони навіть не можуть за себе постояти. Їм це дуже сильно потрібно, і вони готові прям, там, не знаю, унизитися 300 разів, попроситися обратно, звинитися, ну, тобто принести там, вплоть там, тортики, шоколадки, мов, простите, більше так не буду. Дівчина більше свого часу проводить на роботі. І вона боїться, що це може мати для неї погані наслідки. Я дуже сильно боюсь, що я з кимось познайомлюсь, і не дай Бог, він мені сильно подобається, але кажеться іграком. Це буде тяжело пережити. І найголовніше, Марина пояснює, чому вирішила дати інтерв'ю. Адже якщо її впізнають, вона може втратити роботу. Не дивлячись на чималі гроші, які вона отримує за роботу в казино, її мучать докори сумління. Я, собственно, наверное, сюди і прийшла на вашу там передачу і готова розказати це все в такому світі, тому що мені це не подобається. Наверное, щоб була хоч капелька, якась надіжда, що, можливо, їх коли-небудь всіх позакривають, і всі ці люди стануть свободними і будуть тратити свої гроші на себе.